Google, Twitter і Facebook як свідки можливого втручання Росії у президентські вибори США. Представників цих компаній запросили виступити на слуханнях. У Конгресі вважають, ці свідчення допоможуть зрозуміти, як Росія використовувала інтернет-платформи, щоб впливати на результат голосування. Відповідна комісія Палати представників призначила слухання справи на жовтень. Сенат засідатиме 1 листопада. Чи братимуть у них участь представники Google, Twitter і Facebook, поки що невідомо.